Жителям прифронтового села Миколаївка Волноваського району представники благодійного фонду «Карітас Маріуполь» привезли паливні брикети. Хто їх отримав, знає Ольга Дмитриченко. Фури з паливними брикетами розвантажують у центрі прифронтової Миколаївки. Потім на тракторах розвозять по домівках. Свої 2 тонни на родину отримав і 29-річний Сергій Хицун. Чоловік разом із дружиною Валентиною – переселенці. В 2015-му переїхали в Миколаївку з нині окупованого Докучаївська. Мають 3 доньок. Винаймають ось цей будинок на околиці села. Це дом родственників. Ми його взяли просто за комунальні услуги, платимо. Дом холодний за счет того, що якби не всі кімнати достроєні, криша теж, якби там є кое-где дири. Після обстрілів 2014-2015 року. Купити вугілля або паливні брикети для родини дорого, каже жінка. Зараз покупати в Волновахі – це 104 тисячі і більше. Ми могли собі купити тільки дрова, от пару кубів ми покупали. А брикети ми, звісно, думали, як збирати на цю денежку. Щомісячний дохід родини складає трохи більше 5 тисяч гривень. Тяжело живется. Работаю только я, жена с детьми в декрете, зарплата маленькая. Держим гусей, курей, козы, голуби. Вот бычка купили. На данный момент у нас живет 1800 человек, это примерно. Из них 800, больше 800 это пенсионеры. Больше 10 семей многодетных. До войны нас уголь поставляли, это Торез и Снежное. Вот, на даний момент уголь дорогой, пенсіонери не можуть купити його, дрова теж нереально. Сталоном у руках своєї черги на отримання брикетів чекає і 73-річна Валентина Зарубіна. Пенсіонерка каже, живе вдвох з чоловіком. Що ми змогли з ним, наробили дров немножко і хвороста приготовили, і все. Топити нечим, вугля нету. Сиділи в валянках, в шубах сиділи, грілись. Одіялами. За словами представника «Карітас Маріуполь» Володимира Плюсніна, паливні брикети в Миколаївку привезли вперше. Отримавши їх, родина економить близько 5 тисяч гривень сімейного бюджету. Проект називається «Помощ людям, пострадавшим від конфлікту в буферній зоні». Спонсирує німецьке правительство. Ми видаємо гуманітарну допомогу на одне домохозяйство в розмірі 2 тонн. Это примерно хватает чуть больше, чем на половину отопительного сезона. Некоторым хватает даже на всю зиму. Володимир каже, паливні брикети видають багатодітним родинам, одиноким батькам, пенсіонерам від 65 років. Всього допомогу отримують 200 сімей. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.